Пані Наталю, ми бачили ці жахливі кадри нині з Миколаєва. Відомо, що ворог завдав ударів 4 ракетами типу «Калібр». Розкажіть, будь ласка, деталі і що відомо станом на цю мить? Станом на цю мить нам відомо, що ворог підступний і може застосовувати ракетні атаки навіть на тлі ось такого присипання пильності. Така незламна фортеця Миколаїв, яка нібито відчула вже спокій і більш-менш рівновагу після відкидання ворога на відстань і деокупації правобережжя, все ж таки ще залишається під ударами. І, зокрема, сьогодні вночі були застосовані ракети типу «Калібр» з акваторії Чорного моря. Враховуючи, що це високоточна зброя, треба розуміти, що прицільний вогонь по житловому сектору, по багатоповерховій будівлі, по приватних будинках, по мирних мешканцях, які спали серед ночі, це є приклад класичного тероризму, однозначно стане основою для міжнародного трибуналу. На жаль, одна людина загинула, 23 поранених вже відомо, і серед них одна дитина. Пані Наталю, нам наші глядачі почасти пишуть під YouTube-трансляцією, і запитання від нашого глядача стосовно Миколаєва запитує Руслан Лев. Чому у Миколаєві 27.04 у першій годині ночі не спрацювала тривога і не спрацювала ППО? Не знаю, наскільки це правда і наскільки ця інформація в нашого глядача достовірна. Ми хочемо, щоб ви роз'яснили, чи спрацювала. Якщо не спрацювала, то чому і як все відбувалося? Ситуація полягає в тому, що ворог вишукує нову тактику для того, щоб обходити реагування системами протиповітряної оборони. І цього разу також було застосовано тактику багатоманевреного направлення ракет. Вони керовані, нагадую, програмуються. І декілька разів протягом самого від старту до прибуття до цілі ракети змінювали напрямок, заходили з різних напрямків на різних висотах. Все це було спрямоване на те, щоб обійти системи протиповітряної оборони, зробити пуски непомітними. І саме тому ми продовжуємо працювати з партнерами для того, щоб отримати якнайякісніші системи протиракетної, протиповітряної оборони, більш сучасні, які дозволять виявляти пуски навіть на самому їх старті. На даному етапі виявлення було тоді, коли вже пролунати сигнал повітряної тривоги не встиг, саме тому і відбулася така раптова атака. Це може бути спровоковано тим, що ворог, почувши, переварюючи, перетравлюючи інформацію про те, що ми посилюємо свою систему протиповітряної оборони, зокрема систему «Петріот», намагався спровокувати роботу їх для того, щоб побачити, де саме вони знаходяться. Пані Наталю, і скажіть, будь ласка, чи є нині зараз у ворога бойові кораблі на чергуванні з калібрами і скільки їх? Так, поки що маємо нестабільний зв'язок. Вже нам кажуть, що нас чує, пані Наталю. Будь ласка, чи почули ви запитання? Корабельне угруповання в Чорному морі наразі являє собою 12 кораблів, серед яких продовжують перебувати 2 ракетоносії надводних. Якщо враховувати, що сумарний залп їх мав бути 16 калібрів і витрачені 4, цілком ймовірно, що залишається до 12 ракет на поготові. І пам'ятаємо про те, що така потужна нічна атака ракетна не гарантує, що ворог не вдасться до будь-якого повтору. Це якраз підкреслює і ілюструє наше повідомлення і попередження про те, що не можна заспокоюватись, ще зарано присипати свою пильність, і треба розуміти, що ворог може застосовувати ракети навіть тоді, коли вони в нього доведені по кількості до критичного мінімуму. Доведений до певного відчаю, не маючи переваг на фронті, ворог може атакувати ось таким чином. І ми говорили про те, що, скоріш за все, це будуть такі точкові ракетні атаки, які можуть бути спрямовані на будь-який регіон України, оскільки калібри мають здатність сягати відстані 2500 кілометрів по наземних.